Їм допомагає увесь світ. До Філіппін, які паралізував тайфун, Сполучені Штати навіть скерували авіаносця. Американські вояки допоможуть розшукати, врятувати зниклих безвісти. Що 15 хвилин в аеропорту Маніли приземляється літак із гуманітарної допомоги. Однак доправити ліки і їжу до постраждалих районів украй важко. Здебільшого аеропорти не працюють, автомобільні дороги зруйновані стихією. Нагадаю, тайфун Гаян став найсмертоноснішим стихійним лихом за всю історію синоптичних спостережень. Кількість його жертв перевищує 10 тисяч. Український МЗС повідомляє, українців серед них немає.